Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні спілкуємося з Ларисою Давидівною-Костенко, начальником управління освіти Кіровоградської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Лариса Давидівна, закінчилась пора навчання, шкільна пора, але не закінчилась робота управління освіти. І знаю, що нині приступили до прослуховування, до прийому звітів від очільників закладів освіти, шкіл і дитячих садків. Тож, таке питання, хто вже встиг відзвітувати і хто взагалі має звітувати? Це усі навчальні заклади чи є якась вибірка? Дійсно, зараз дуже відповідальна пора, тому що наші заклади закінчують навчальний рік, він закінчується 1 липня. І зараз відбуваються звіти керівників навчальних закладів – загальноосвітніх, дошкільних і позашкільних. Це вже відбувається 12 років, і ця робота дуже системна, тому що передує цьому, наші заклади здають графік управління освіти, цей графік висвітлюється в засобах масової інформації, тобто кожен мешканець нашого міста знає, коли і де це буде відбуватися. Це дуже така відповідальна процедура, тому що керівник навчального закладу повинен саме висвітлити свою особисту роботу в роботу навчального закладу. На цьому заході присутні батьки, учні, мешканці міста. В цьому році долучилася наша батьківська рада міська, яка була створена в 2016 році. І долучився до цієї роботи і очільник нашого міста, це Андрій Павлович Райкович, який вже був на двох звітах в школах. І він сказав, що він не зупиниться на цьому, для того, щоб ознайомитися, чи дійсно все так відбувається прозоро, як голосують батьки і вчителі, чи є якісь запитання до міської влади, що стосовно діяльності і адміністрації навчальних закладів, і взагалі роботи навчального закладу. Тож, як пройшов попередній рік навчальний, ось зважаючи на ті звіти, які вже встигли заслухати? Тобто, чи проведено десь ремонти, чи все дійсно так гарно якось нам зазвичай? Дуже багато позитива, але є в деяких закладах і негативні моменти, і кожен такий звіт, він супроводжується голосуванням трудового колективу, оформленням протоколу, які потім висвітлюються на сайті того чи іншого навчального закладу. І вже в одному закладі у нас в звіті є, що декілька працівників проголосували за незадовільну роботу керівника, і ці звіти потім здаються в управління освіти, і ми по результатам також приймаємо управлінські рішення, і ми вже знаємо, що в одному з закладів директор там на строковому договорі, і з цим директором цей строковий договір продовжений не буде. Тобто думка наших педагогів, батьків, працівників закладів, вона впливає на потім подальшу долю наших керівників. І я думаю, що це дуже правильно, тому що якраз колективи працюють, вони бачать діяльність керівника. Буває і таємне, і відкрите голосування. Якщо таємне, то буває так, що хочеться, щоб не знали, хто... щоб потім не було ніякого тиску морального. І таємне голосування саме показує дійсні результати, яка атмосфера, особливо психологічна атмосфера в тому чи іншому педагогічному колективі. Зважаючи на звіти, які вже прослухали, які проблеми найбільш поширені нині в навчальних закладах? Від батьків це, щоб нашим діткам було комфортно, затишно, тобто є питання по мікрорайонам, наприклад, в мікрорайоні Шкільний задавалося питання по освітленню території навчального закладу, по огорожі навчального закладу. Від педагогів – це покращення матеріальної бази щодо комп'ютерної техніки. Тобто кожен рік побажання від батьків одні ті самі. Якщо робиться, то хочеться, щоб було все краще і краще. Ви сказали про те, що залучаєте громадськість до ось цих звітів. Наскільки вона впливає на ті висновки, які робите потім, заслухавши звіт? Можливо, є якісь пропозиції? На тих
звітах, на яких побувала я, ми почули тільки добрі враження від нашої батьківської ради, тому що вони працювали над проєктом «Агенти впливу в освіті», тобто в кожному закладі був свій агент, який добував інформацію для того, щоб потім на звіті її порівняти з тією інформацією, яку звітував керівник навчального закладу. Тобто вони знайомили батьків з тими витратами, які є в цьому закладі освіти, як харчуються діти, ну, тобто, поки що наша інформація збігається, і було відмічено, що і керівники навчальних закладів, управління освіти працюють прозоро, тому що вся інформація, вона висвітлюється на сайтах навчальних закладів, на освітній карті міста Кропивницького, яка була створена в 2016 році. Поки що ми співпрацюємо, і саме ця співпраця допомагає робити освітній простір більш таким вдалим і комфортним для наших дітей. Ну, і зважаючи на те, що нині вже літня пора, діти закінчили навчання, у Кропивницькому діють пришкільні табори, знаємо. І наразі, як відбувається навчання там, за якими напрямками цього року здійснюється оздоровлення дітей? І у шкільних таборах наші дітки відпочивають, і всі навчальні заклади, там, де відкриті такі заклади відпочинку, вони підготували дуже змістовні програми відпочинку. В нас діють 6 англомовних таких закладів відпочинку, де наші дітки поширюють свої знання в іноземній мові. Сьогодні відбувся у нас щорічний захід, всі прапори завітали до нас, у нас є переможці, це колегіум зайняв перше місце, друге НВО номер 6, 14-та спеціалізована школа. Ці заклади отримали невеличкі такі призи. І вперше в нашому місті працює літня школа бізнес-лідерства. Ми вчимося у дітей, діти в нас. Ми долучили дуже багато підприємств до цієї літньої школи. До нас приїжджають тренери з міста Києва. І дуже великі результати для діток. І саме цікаве, що всі вони, хто записалися, вони всі ходять і здобувають нові знання. Поглиблюють, поширюють. І саме головне, що вони отримали нових друзів. Я вам дякую за сьогоднішню розмову і за ту роботу, яку ви виконуєте. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Ларисою Костенко, начальником управління освіти Кіровоградської міської ради. Залишайтесь з нами.